3 тижні назад ми призначили там експертизу пожежотехнічну, і вона ще на виконанні. Ну, причина вибуху і загорання вона дасть нам. Там деякі ще з екології, ми хочемо знати, чи було забруднене повітря. Буде пожежотехнічна експертиза, тоді ми вже можемо про щось детальне говорити. Ну, терміни виконання десь 3 місяці. Нагадаю, пожежа на товаристві «Карпатнафтохім» у Калуші сталася 12 січня о 9 годині вечора через герметизацію газопроводу. Горів піролізний газ, який утворюється у процесі переробки нафти. Факельне горіння зупинили наступного дня близько 11 години ранку. Один із основних аргументів, який я от хочу зараз озвучити, установка не була обладнана автоматичною системою сповіщення і пожежогасіння. Що можливо, привело до більш масштабних наслідків. Ірина Андріїв, ЮА «Карпати».